Зоряна Шкляр на освітній фестиваль приїхала з Вінниці. Дівчина розповідає, проект, який сьогодні представляють, реалізували у себе в місті. Ми представляємо проект «Маршрут безпеки та здоров'я». В його ідеєю є те, що на території своєї школи ми зібрали учнів з різних навчальних закладів по всьому місту, а також представників різних інстанцій. Провівши опитування, ми зрозуміли, що однією з важливих проблем є необізнаність молоді щодо дій в надзвичайних ситуаціях. І вирішили, що за допомогою такого ігрового маршруту буде легше донести до них цю інформацію. Артем Цендер навчається у Хмельницькому ліцеї номер 17. Каже, проект його команди – це розвиток туризму в обласному центрі. Ми представляємо острів, який знаходиться на розливі річки Південний Буг. На ньому ми плануємо зробити молодіжне та туристичне містечко. На ньому буде альпін-парк, дитячий майданчик, сцена для концертів. Ми вже частично реалізували, маленьку частину ми посадили 9 дерев тополів, які будуть красуватися на все місто через буквально 2 роки. Півфінал проекту «Відкривай Україну» вперше відбувається в Хмельницькому. Сьогодні тут 400 учасників з Хмельницької та Вінницької областей, розповідає співорганізатор Леся Романюк. Починаючи з осені, багато шкіл долучалися до цього проекту, багато шкіл України долучалися до цього проекту, формували команди, переважно це старшокласники, які у себе на місцях реалізовували проекти соціальної дії, тобто вони їх ініціювали і потім самі ж виконували у своїх школах або у громадах своїх міст. Команди, які з Хмельницької та з Вінницької області, які отримують перші місця, поїдуть у вересні місяці брати участь уже у фіналі. За словами Лесі Романюк, команда, яка переможе у Києві, поїде до Європи. 13 команд сьогодні представили свої проекти. Ті, які вже реалізували у своєму місті чи громаді, проекти на етапі реалізації та ті, які у планах, розповідає директор Хмельницької комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. Починаючи від маленьких сіл, містечок та обласних центрів, було проказані проекти по благоустрою території не тільки навколо своїх шкіл, де навчаються учні, але також там всього міста, благоустрою парків, скверів, набережних. Також були інноваційні проекти по створенню медіаресурсів, медіаконтенту, який міг би поширювати інформацію для молоді. Були ідеї по реконструкції власне будівель, які асоціюються з тим чи іншим містом, і в яке молодь хочуть і просять, і лобіюють питання вкладення коштів для того, щоб відродити. Проекти, які представили учасники фестивалю «Відкривай Україну», мають різну тематику, розповідає суддя Сергій Аніськов. Оцінюють команди за 12-бальною системою. Великий плюс, на мою думку, що школярі піднімають такі серйозні питання. Вони вивчають, вони десь помиляються. Десь рівень їхньої компетенції є, рівень не їхньої компетенції, але вони навчаються. І це великий позитив, що вони зрушили питання, як там природоохоронні, культурологічні, економічні, медіа. Проект «Відкривай Україну» сьогодні відбувся у кількох містах країни. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.